Насправді ця тема дуже цікава, нас неабияк захопила. Наші журналісти вже готують матеріали, ми його покажемо в цьому випуску. А я наразі представлю вам нашу гостю. Це Світлана Кіка, яка вчить свою дитину вдома. Звучить, напевно, для всіх несподівано, але ми розкажемо і покажемо, напевно, як це відбувається. Пані Світлана, доброго вам вечора. Доброго вечора. Ну, насправді, от що мене зацікавило, ми чекали вас в гості разом з вашими дітьми. Коли наші журналісти телефонували, ви сказали, що ви спитаєте в них, так, чи готові вони прийти. Що, не готові, не хочуть на телебачення? Вони не зацікавились вашою пропозицією, в них виявилися цікавіші справи. Я вони думаю, відпустили тому, що, мене саму. Тому що більшість дітей, напевно, батьки б не питали, а взяли і привели. А ви даєте їм таку волю вибору вже тепер, так? Ну, на мою думку, це логічно. Вони теж люди, в них є теж право. Давайте розкажемо, напевно, скільки вашим дітям рочків. Старшому сину, який, власне, вчиться вдома, йому 8,5. Ще в нього є двоє молодших братів, якому 6,5 і майже 4. Про старшого сина. Ще мені скажіть, як його звати, мені так легше буде. Його звати Денис. Так. Дивіться, наскільки нині домашня освіта є врегульовано законодавчо, аби Денис на рівні зі своїми однолітками міг здобувати таку ж освіту, як і в школі, але роблячи це вдома? Наскільки нам закон України сьогодні це дозволяє і чи є прописані всі нормативні документи, аби це робити? Ну, дивіться. В принципі, закон України це дозволяє, але як багато наших законів, вони часом написані таким чином, що різні люди їх можуть тлумачити по-різному. Мені, наприклад, це наше право довелося, ну, я не можу сказати, що виборювати, ні, тобто це не було виборювання, але я доклала певних зусиль і витратила досить часу для того, щоб взяти те, що нам належить по закону. Скажімо, і взяли? Так. Так, ну, син оформлений на екстернат, тобто є положення про екстернат, яке регулює, власне, те, як відбувається процес. Про от екстернати, про те, як все це відбувається вдома, поговоримо трішки пізніше, але пропоную зараз для перегляду сюжет на цю тему, для того, аби глядачі змогли трошки детальніше дізнатися і розуміти, власне, про що ми говоримо. Знайомтеся, це Дарія, бойового танцю капуейра. Дівчина вчиться як альтернативу урокам фізкультури. Шкільна парта їй зовсім не рідна. Освітній процес дівчині організовує мама вдома. Встаю завтра, йду до музичної школи, приходжу додому, вчуся, читаю книжки, то спати. Формально Дар'я зараз у 6 класі. Її мама Ріна Леонтьєва зацікавилася різними методами освіти, ще коли дочці було 3 роки. На власному досвіді жінка зазначає, аби дитина засвоїла шкільну програму, достатньо 2,5 години в день. Натомість середньостатистичний школяр на навчання витрачає 8 годин щодня. Програма обов'язкова, викладена на сайті Міністерства освіти, і будь-яка людина може собі її завантажити всередині вересня. І до нового року ми вже проходимо 3/4 програми. Тобто пришвидшено проходити програму, якщо вчитись тільки за програмою, це дуже легко. Серед львів'янок також є ті, хто альтернативну освіту впроваджують. Наталія Медведєва за новаторське навчання каже, на прикладі каліграфії вивчати букви можна, малюючи. А малювати букви – це ж взагалі. Чи оці гачочки малювати, лапки намалювати, оці тваринці, напевно. Наталія декілька років тому самоорганізувала школу, розповідає, тоді та вчаться за бажанням і коли хочуть. Наразі перша група закінчила 1 клас. 60%, що тут є, це взагалі якби, ну, експериментальні предмети, новаторські, такі як робототехніка, такі як археологія, геологія, такі як ейдетика, мнемоніка. Це те, чого немає у школі. Звичайно, у нас є шкільна програма. Законодавче питання навчання вдома регулюється. Ріна вивчала закон України про освіту. У статті 59 зазначається, батьки можуть забезпечувати повноцінну домашню освіту. Незалежно від того, чи батьки збираються до школи, чи батьки думають про хомскулінг чи альтернативну школу, вони мають розуміти, що за законодавством і навіть просто морально батьки є тими людьми, які несуть відповідальність за надання середньої освіти своїм дітям. Зазначимо, домашня освіта в Україні можлива, втім у Німеччині вона заборонена, а в Канаді та Америці навпаки популярна. Сніжана Палащенко, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. Я, напевно,
поки ще не батько, тому не можу розуміти, наскільки це важливо для батьків, але пані Світлана нам це пояснить. Пані Світлано, як воно практично виглядає? Ну от виховувати дитину вдома і надавати їй освіту вдома. Коли я навчався в школі, це були обов'язкові там 6 уроків математики в тиждень, тому що це був природничий математичний ліцей. Це були там 5 уроків обов'язкової хімії. Як вдома розподіляєте цей час і як вчите вдома? Ну, тому що це насправді цікаво. Взагалі, ну, в нашому випадку так, це мова йде про перший клас. І от за цей рік, що ми провчились вдома, я бачу просто величезну економію часу, якого ми не втрачаємо завдяки тому, що ми не йдемо до школи. Економія часу для дитини? Для мене і для дитини. Ну, але ж вам тоді доводиться, напевно, вдома більше часу з ним проводити. Якщо, наприклад, ну коли батьки відправляють дітей, діти, я з ними завжди. Ні, безумовно, але час. Коли батьки дітей віддають до школи, то вони там зранку на 8 годину йдуть, там в другій їх чи в третій забирають, і відповідно батьки свій час таким чином економлять і можуть працювати, хоча б в першій частині дня. А ви працюєте? В мене троє дітей, і ми, в принципі, як тільки нашому старшому виповнилось в районі 2-3 років, зрозуміли, що ми не хочемо віддавати своїх дітей в садок, ну, дитину на той момент, коли народились наступні так само, тобто вони у нас домашні, та, якщо можна так сказати, вони ходили в садок такий домашнього типу, то коли декілька знайомих людей, між собою знайомих людей ходили, так, в державний садок ми їх не давали з різних причин. В принципі, я вважаю, що мені надто дорого наразі ходити в офіс на роботу, так? І це не є якби в сфері важливих цінностей, ну, ні для мене, ні для нашої родини. Ось, ну, цей стиль життя, він природній для нашої родини, тобто ми прийняли таке рішення, мій чоловік докладає певних зусиль для того, щоб це стало можливо, так, жити таким чином. І ви кажете, занадто дорого ходити фінансово, чи занадто дорого ходити емоційно, втрачати той час спілкування з дітьми, який він є? І в тому сенсі, і в другому. Тобто, ну, фактично, поки я буду, ну, я не можу сказати, що я весь час свій проводжу з дітьми, так? У нас час від часу приходить няня, діти залишаються без мене, я займаюся якимись своїми справами. Але це не є, власне, той випадок, я не працюю там, от як ви говорите, з 8 там до 2 чи до 6. Тобто для таких батьків, які працюють там з 8 до 6, це набагато важче буде відповідно робити. Ну, якщо працювати, напевно, з 8 до 6 і немає інших дорослих, які б могли підстрахувати, ну, якщо дитина, умовно кажучи, 6, 7, 8 років, ну, важко їй залишити саму на цілий день там з 8 до 6. Тобто однозначно має хтось бути. Але в такому випадку, ну, ви розумієте, це питання цінностей і бажання батьків. Тобто, якщо це є важливе, тоді шляхи, як це організувати, їх є багато. От, наприклад, в сюжеті Ріна, та, вона працююча мама, але вона працює за гнучним графіком, тобто вона собі підлаштувала свій робочий графік таким чином, щоб і встигати роботу робити, і займатися дитиною, і ще крім цього жити своїм життям. Ну, от, так, одна пані, ви багато у Львові таких сімей, які роблять це для своїх дітей? У Львові наразі є дуже багато тих, зараз є дуже багато тих, хто дуже цікавиться цим. Тим, хто вже практично робить, ну, бачите, наросло достатня кількість людей, коли про це вже почали частіше і голосніше говорити. Ну, і ми, зокрема, сьогодні зачепили цю тему. От дивіться, беремо звичайний день звичайної дитини, класу першого, другого, якщо це школа, так? Тобто зранку прокинувся, поснідав, вмився, одягнувся, пішов до школи, там співає гімн, уроки, спілкування з дітьми, вчителі, опісля батьки забирають додому, робить домашнє завдання, сон і так далі до п'ятниці, опісля 2 дні вихідних і процес продовжується. Як це виглядає у вашого сина? От понеділок. По котрій він прокидається, куди він найперше йде, чи що він найперше робить? По-різному. Тобто, ну, я намагаюся, щоб ми вставали, в принципі, до 9 години ранку. Так? От, тоді я не маю цього відчуття, що півдня вже прийшло і ти доганяєш. А ми спокійно снідаємо цілою родиною. Не спішучи нікуди, так? Ну, ми нікуди не спішимо. То якщо комусь хочеться поваляти з ліжком, ми можемо собі це дозволити, тому що нам не потрібно нікуди спішити. Ми поснідали, гігієнічні процедури до чи після, як же вдасться, тобто це звичайна дитина, це не є ідеальна дитина, так? Я не є ідеальна мама, ми звичайні люди. Але це все відбувається, ну, це все може відбуватися спокійно. Тобто в нас навчання є частиною нашого життя, а не наше ціле життя підпорядковано розпорядку дитини в школі. Але ми оце все зробили, так? Тобто, умовно кажучи, ми поснідали, він вмився, ще двоє менших теж вони при нас.
вони вже, в принципі, навчені, що коли Денис займається, вони йому не заважають. Тобто, найчастіше це відбувається таким чином. Я щось роблю на кухні, чи починаю готувати обід чи мою посуд після сніданку. Він бере свої зошити, з якими він працює, приходить, сідає за чистим столом і там собі читає завдання, робить. Якщо в нього є запитання, я її поруч, я йому підказую. Так, або ми розбираємось разом, або я там, не підходячи до нього, йому кажу, підказую, на що звернути увагу. Тобто в нас це все відбувається по ходу нашого життя. Ми встигаємо дуже багато. Діти багато гуляють, вони багато бавляться, там складають конструкторів. Ми ходимо в гості, в нас немає цього, ой, ми не можемо прийти, бо нам треба робити. Руслана, у мене дуже мало часу залишається, тому що ефір обмежений, але маю ще кілька питань. Тому пропоную так, бліц питання. Я попробую. Школа, вона ж дисциплінує дітей, якщо вони встають 8, там, наприклад, і знають, на котру годину приходити, як сидіти за партою. Вдома не боїтесь того, що дитина не буде дотримуватись дисципліни? Коротко, ні. Не боїтесь. Добре, наступне питання. Чи треба спеціальних викладачів, які будуть допомагати вдома це робити і готувати дитину до... Це залежить від батьків. Тобто, чи якщо... треба, чи не треба. Тобто, спеціальні посібники, так розумію, є, які готують вдома. Так, ну тобто це... І їх придбати легко, там є якась прописана спеціальна програма. Школи легко йдуть на те, аби батьки вчили дітей вдома? Наша школа пішла нам на зустріч легко. Ще одне питання. Дитину, знання дитини в школі оцінює щоденник, шкільний журнал, атестат, в майбутньому там диплом і тому подібні речі. Як оцінюється знання вашого сина? А яким чином? Атестація проводиться. В кінці року він проходить атестацію. Ну, тобто він йде на рівні з усіма дітками, просто він це робить індивідуально вдома. Є затверджені державним стандартом Міністерства освіти. Вимоги до того, якими знаннями, якими навичками дитина має володіти в кінці першого класу. І згідно того переліку оцінюється дитина, проводиться тест. Ну, тобто там в першому класі читання, письмо, з математики, щось там теж, так? Я зрозумів. Ну, добре, я буду вам дякувати за розмову і, напевно, нехай все вдається з того, що запланували. Світлана Кука, мама, яка вчить дитину вдома, була нашою гостею сьогодні. І ми говорили з нею про те, чи це легко, наскільки поширено у Львові і загалом, що воно собою являє.